2012 році, в жовтні, було прийнято резонансне злочинне рішення Щепановським і переведення земель сільськогосподарського призначення в зміни цільового призначення під садівництво та забудову дачними ділянками. Це є закрите кільце, лижеролярне кільце. Після того ще один злочин був Хоптянов, який під шумок обіцянок забудови і побудови нового комплексу витягнули всю документацію в ФСТ «Колос». Після того ця документація зникла і почали розповсюджувати слухи, що там ніякої траси немає і не було, а спортсмени тренувалися на лісових просіках. Це є маразм, так як на даний момент ця траса функціонує і існує. Також було за невеликих два тижні останні після активізації, після того, як на кільце заїхала велика тяжка техніка, відновлено велику кількість документів, починаючи від проекту землі, надання землі.